Офіційні Київ та Брюссель мають посилити взаємодію ще до підписання угоди про асоціацію. Про це заявив європейський комісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. Згадуючи взаємні заяви дипломатичних служб обох сторін, центром уваги яких був голова представництва ЄС в Україні посол Тейшейра, комісар Фюле тепер упевнений, що період до підписання угоди про асоціацію має принести інтенсивну взаємодію, а не бути часом, цитата, коли замість прагматизму ми піддаємося емоціям і будемо розігрувати гру, що не властива відносинам Києва та Брюсселя. Ми дійсно дуже серйозно просунулися в питанні підготовки до порафування. Остаточна дата порафування угоди про асоціацію з ЄС – тема, яка цього тижня не сходила з уст ані дипломатів, ані журналістів. У вівторок газета «Комерсант» опублікувала статтю, де, посилаючись на джерело в українському зовнішньополітичному відомстві, повідомила – порафування слід очікувати вже 30 березня. В самому МЗС дату не підтвердили, лише натякнули. Ми очікуємо проведення порафування угоди до кінця поточного місяця у Брюсселі. Після цього сторони розпочнуть підготовку угоди до підписання. Ці процедури також передбачатимуть виконання значної технічної роботи, в тому числі підготовку автентичного перекладу тексту угоди українською мовою та мовами країн-членів ЄС. Своєю чергою офіційний Брюссель закликав українську сторону не педалювати визначення дати порахування угоди доти, доки у переговорному процесі всередині самого ЄС не буде поставлено останню крапку. Такими заявами українська сторона тільки завдає шкоди перемовному процесу, який ще триває всередині ЄС. Під час переговорів ми звернулися до України з проханням утримуватися від оприлюднення дати, адже все ще може статися, ситуація непевна. Це не дає користі для остаточного ухвалення рішення. Та якщо парафують угоду навесні для підписання, вона буде готова не раніше кінця 2012 року. Про це заявив комісар з питань європейської політики сусідства Штефан Фюле. При цьому єврокомісар зауважив, ратифікація документа напряму залежатиме від перебігу виборів до Верховної Ради України восени 2012-го, а особливо від наявності у виборчих списках Юлії Тимошенко. Якщо людина засуджена і відправлена у в'язницю через політичну діяльність, і як основу для цього вироку ви використовуєте статті, що прийшли ще із радянського законодавства, тоді є всі підстави говорити про вибіркове правосуддя. Коли під час виборів представники опозиції перебувають у в'язниці, звичайно, ви маєте очікувати, що це матиме чіткі наслідки щодо того, як ці вибори будуть сприйматися. Тим часом захисник екс-прем'єра Сергій Власенко оприлюднив висновки обстеження Тимошенко німецькими медиками. Мовляв, ті виступають за негайне комплексне лікування засудженої за межами колонії. Це сам висновок німецьких лікарів. Це переклад українською мовою. Я цитую. Перший курс стаціонарного лікування повинен розпочатися негайно. Пацієнтку не можна було б навіть лікувати в німецькій в'язничній установі. Діагнози, які ставили українські лікарі, мозівські чиновники, ставили Тимошенко, вони складають 10% від того, що зазначили німецькі лікарі. Занепокоєний станом здоров'я Тимошенко і генсек Ради Європи Торбьорн Ягланд. Але на відміну від єврокомісара, його зауваження стосувалися ставлення до ув'язнених, зокрема й до Тимошенко. Він висловив стурбованість цим на засіданні Комітету з питань попередження тортур у Страсбурзі. Це відповідальність української влади – забезпечити, щоб з пані Тимошенко поводилися належним чином і відповідно до зобов'язань України перед Радою Європи. Про рекомендації Парламентської асамблеї Ради Європи цього тижня згадали у Верховній Раді. Там запланували розглянути два проекти постанов щодо резолюції Пар'є. Постанова перша – від української опозиції. Включає вимогу Ради Європи звільнити Юлію Тимошенко та Юрія Луценка. Постанова друга – від провладної більшості. Для виконання рекомендацій Пар'є вона пропонує внести зміни до Кримінального кодексу України. Обидва проекти постанов щодо рекомендацій Пар'є розглянуть на поточній сесії Верховної Ради.